Друзі, усім привіт! І зустрічаючись разом з вами тут сьогодні на нашому каналі, ми завжди бачимо інформацію щодо автомобілів. І сьогодні в нас на продажі ось такий прекрасний автомобіль. Значить, ми зараз ближче підійдемо. Це в нас Шкода 2011 року, 1.6 двигун, дизель. Ну і зараз дрібніше, більш детальніше ми зайдемо в салон, також все глянемо, я все розповім, що і як. Звичайно, контакти продавця я також прикріплю, буде на екранах, а також під нашим відео. Розпочинаємо. Ну що, давайте по інформації. Продається ось такий автомобіль. Шкода Фабія. Бачите, саме цікаве, що в цьому виконанні кузова цей автомобіль є найбільш популярним. Ну, чому він популярний? Тому що є практичність, і це, звичайно, на ринку зіграло свій такий, знаєте, як кажуть, позитив. Люди хочуть практичності від таких автомобілів. Значить, автомобіль користувався власник вже трішечки часу у нас на Україні. Я думаю, більш детально можна буде зателефонувати за телефоном, який в кадрі. От, а ми давайте глянемо. В принципі, по автомобілі, як кажуть, є сліди використання. Це нормально. Час, як кажуть, бере своє. Давайте ми по колу обійдемо його, я покажу. От, і, в принципі, ми заглянемо на цей автомобіль також в салоні. Є, звичайно, на задній кришці такі невеличкі пошкодження. Власник, до речі, сказав, що не хоче нічого робити, щоб прозоро показати, як воно є. Декілька, скажімо так, трошечки часу назад, не буду так в дрібниці уточняти, бо, можливо, буду помилятися, але так, щоб було так по-простому, це можна до власника. Значить, власник сказав, що він тут зробив велике ТО, там і форсунки, наскільки я знаю, також було питання до них, це все також робилося. От, а зараз ми глянемо шини. До речі, шини зимові також додаються. Якісь там, але додаються. Шини 2019 року. Літо зараз стоїть. Бачимо, значить, тормозні колодки ще досить живенькі, скажімо так. Їх багато. Тормозні диски мають невеличку виробітку. Ну, є трішечки міліметр, є. От, але ще міняти їх не потрібно. Є, звичайно, трішечки там якісь там сколчики. Ну, кажу, автомобіль робочий, тому все зараз у відео ми бачимо так, як воно є. Значить, бачимо галогеночки по мордочці автомобіля. Ззаді в нас барабани позаду. Є також, бачите, такі дрібнички. Давайте заглянемо в салон. З вами разом сядемо по педалях. Давайте глянемо педалюки. Ось такий вигляд. Так, наскільки вдається мені показати, зараз ми трішки відзумуємо. Ну, ось такий вигляд в салоні. Звичайно, хто для себе захоче, може вдаритись в хімчистку і, звичайно, почистити, бо людина являється власником цього автомобіля, тобто автомобіль не готувався на продажу. Давайте так, я сяду все-таки. Речі, тут покажу також, дверна карта в такого виконання. Давайте ще заднє сидіння заглянемо. Тут також дверна карта, все норм. Якихось таких пошкоджень немає. Бачите, власник сидить трішечки ближче до руля. Ну, мені навіть заблизько. Зато позаду є місця багато. Ось такий вигляд, друзі. Ну, в принципі, що можу сказати? Фабія як Фабія. Якщо когось цікавить, звичайно, можна телефонувати до продавця і вже більш конкретніше розмовляти по ціні. Але загалом ціна, попередня ціна на цей автомобіль 6499. Точно запитання буде, яка ціна? Ціна така. От, я так розумію, що це є старт. Звичайно, що якщо когось цікавить і захочуть, їй буде пропозиція трішечки знизити, я думаю, тут можна спілкуватися, навіть і потрібно. Друзі, в принципі, в двох словах, автомобіль є, кого цікавить, можна телефонувати. Усі контакти, як я сказав, вони вже були в кадрі, звичайно, під цим відео я прикріплю. До речі, до вас є прохання, якщо вже так склали, що ми цей автомобіль з вами оглянули, та інформація є, я думаю, цією інформацією можна поділитися в соцмережах, можливо, комусь з ваших друзів буде потрібно, а інформація зайвою не буває. Усім успіхів, з вами був Роман Святошак, до побачення, бережіть.